Всім привіт! Всіх вітаю в нашій хатинці. В нашій хатинці горить піч. Вас вітає Калинівський музей-садиба українських старожитностей. Завжди раді вас вітати в нашій хатині. Біля нашої печі, в нашій казковій атмосфері тепла, ласки і найсолодших спогадів дитинства. Всіх вас люблю. Всіх вас рада бачити. Микола Григорович завжди знайде вам розказати щось цікавеньке, а я допоможу йому залюбки. Всіх, всіх, всіх запрошую до нашого музею. Він відкритий за розкладом весь час. І ви можете вдихнути, набратися сили, оптимізму. І, можливо, залишити якісь нехороші такі спогади. А забрати чудові саме в нашому музеї-садиба. Тут все так, як було раніше. Тріскотить піч, під ногами шурхотить солома, а в повітрі витає спомин про найдорожче, про наші витоки, про те, звідки ми, про наше коріння. Ласкаво просимо.